примусово писати заяви на відпустки та на скорочення робочих годин, інакше у чергу на звільнення. В таких умовах працюють медики кількох областей України. Замість лікувати пацієнтів, вони борються за свої робочі місця і зарплату. Чому лікарі опинились в такій ситуації, з'ясовували наші журналісти. Рівненська міська лікарня. 1800 співробітників. Найбільша у місті медустанова і єдина, де жителі можуть отримати стаціонарне лікування. Медики надіслали до нас у редакцію анонімний лист, в якому їм наполегливо радять подавати заяву про переведення на меншу ставку. Із такими ж скаргами звертаються лікарі Чернівецької області. Не на камеру розповідають, їх змушують писати заяви про відпустку на півмісяця-місяць, потім зменшують ставку. Зв'язку з відсутністю коштів, якщо його не скоротять на півставки, так, або четверть, то йому знайдуть причини, по яких його просто будуть звільняти. Головний лікар Рівненської міської лікарні визнає, людей справді попросили по можливості брати відпустки за свій рахунок, іноді писати заяву на скорочення робочих годин, інакше на вихід. Ми все-таки запропонували, хто хоче працівникам написати заяву відпустку за свій рахунок, а хто може там скоротити свій робочий час на півставки або на 75 ставки. У такі умови медиків поставив Кабмін, кажуть у міськвиконкомі. І стосується це всіх лікарень і поліклінік. Тільки у Рівному не вистачає 3,5 мільйони гривень на зарплати до кінця року. І ми чекаємо на те, що держава виконає свої зобов'язання перед бюджетною сферою міста Рівне і покриє незабезпеченість по заробітній платі. За коментарями ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я. І ось що нам відповіли. У нас на сьогоднішній день такої інформації немає. В Міністерстві охорони здоров'я немає жодної скарги від лікарів. Коли вона буде, тоді я буду займатися предметно цим питанням. Ми пройшлися кількома відділеннями міськлікарні, поговорили з персоналом. Люди, звичайно, обурені, але розуміють, апелювати на місцях марно. Чекають, що їх почують у Кабміні. Ігор Цуркан, Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне.